Мне интересно узнать, где они, что они делают. Тут постоянно у них что-то спросить, как бы с целью, что они все-таки расскажут. Я считаю, что они все преступники, потому что они вторглись на чужую границу с оружием. То есть у меня тоже были планы, как бы на лето там поехать куда-то вообще, подработать, как бы, а всего этого потом уже не было. В моем городе, то есть гулять с друзьями, просто как жить, как раньше. Привіт! Сьогодні розповім вам захоплюючу історію про 18-річну дівчину з Херсонщини, яка через додаток для знайомств вираховує росіян, що окупували її дім. Дівчина мило спілкується з росіянами, просить у них фото та відео. Ліза ретельно зберігала зібраний матеріал і передала все це нам у Слідство.Інфо. А ми, дякуючи інформації, зібраній дівчиною, змогли встановити місце перебування російських військових. Ліза мріє, щоб ці дані були використані Збройними силами України, а на її рідній землі не було росіян. Але перед тим, як я розповім вам цю історію знайомств, підпишіться на наш канал, аби не пропустити майбутнє викриття. Це Ліза. Вона мусила залишити свій дім на Херсонщині через окупацію. Але знайшла власний спосіб помститися загарбникам. Понад місяць вона полює на російських окупантів у додатку для знайомств. И вже має власні трофеи. Сначала я смотрела в ТикТоке видео, и мне попалось, как девочка была знакомая с каким-то русским военным, он был ее другом. И, получается, она рассказывала, что как-то расспросила, разузнала, где они и что, и начала передавать это в ВСУ. Тогда я решила тоже как-то познакомиться и попробовала в Инстаграме вбить в поиск просто русский военный и посмотреть, есть ли там они. Но я, к сожалению, толком ничего не нашла, только разве что там были, но там они отслужившие какие-то, то есть фотка военки была где-то 16-17 года, я такая, нет, это не подходит, там уже обычная ихняя жизнь гражданская. И потом мне в Инстаграм просто попался Леонардо да Винчи. Я сначала в Гугле узнала про этот да Винчи, там просмотрела информацию и увидела, что там в Телеграме есть такой бот. И я решила попробовать. Я лайкала сначала всех, как бы подряд. Я просто тогда продолжила искать, чтобы найти более нормального, который в Украине и который что-то там будет рассказывать. Я захожу по ссылке в этот бот, и мне вот высвечивается бот знакомств, Винчик, и захожу вот сюда. Я захожу в мой профиль, так, выбираю русский язык и нажимаем «Давай начнем». Так, потом «Окей». Здесь просто помню, что здесь могут быть не выдавать себя за других. В общем, сколько лет мы пишем, сколько лет, то есть рандомно можно писать, например, 19, и нажимаем «Отправить». Кто ты, я девушка или же я парень, я девушка, и кто нравится. Нам, естественно, нравятся парни. Из какого ты города? Можем писать тоже рандомный город, например, Москва. И как звать, например, Лиза. Тоже отправить. Немного можно рассказать о себе, либо же пропустить. К примеру, я обычно пишу «Нравятся военные парни». Отправляем боту. И просто отправляем, теперь пришли свое фото, отправляем любое фото, и просто вот начинает попадаться. Вот не подходит, мы нажимаем «Нет». Например, подходит, то мы нажимаем лайк и ждем взаимной симпатии человека. Не подходит. Чем больше я сижу, тем больше, конечно же, вероятности того, что кто-то попадется такой хорошенький, так сказать. Хорошенький в значении, который расскажет все более подробно, более точно, что нам более интересно, что нам надо. Получается, я начала этим ботом пользоваться, когда была именно в оккупации. И потом вот так вот я и познакомилась и с Денисом Тихоновым. Денис из Саратова приехал сюда тоже, чтобы воевать, чтобы спасать. А де він зараз знаходиться? Где-то на юге. Херсонская, где-то область Николаевская.
А увольнения ты не хотел? Нет, зачем? Ну, чтобы жить, так сказать. Там же погибнуть можно. Ну, значит, не судьба. Заднюю давать западло. В сентябре контракт кончится, поеду домой жить. Найду себе девушку, женюсь. Крім планів на майбутнє, хлопець встигає пожалітися на відсутність зв'язку та зруйновані ЗСУ електропроводи. Він записує голосові повідомлення для Лізи. Да, блядь, это вышка связи была, ее разъебашили. Потом разъебали, блядь, в Береславле подачу электричества нам сюда, в эту сторону. И из-за того, что нету электричества, мало того, что нашу вышку разъебали, она не работает, так, блядь, и соседняя вышка, которая находится в километрах в 30, она тоже не работает. Да, недалеко, примерно в 5 километрах была вышка, теперь ее нет. Я без связи сидел вообще. Денису 20 років. Взагалі-то він служить в Абхазії, але з 16 березня перебуває в Україні, де його учать правильно воювати. Окупант надіслав дівчині декілька знімків. Ми проаналізували їх і встановили ймовірне місце дислокації його підрозділу. Ось фото. На ньому ми бачимо лінії електропередач. Дуже схоже на електричну підстанцію. Зіставляючи це фото з супутниковими знімками, ми натрапили на ось цю локацію поблизу села Сонячне, що на Херсонщині. На супутниковому знімку ми бачимо будівлю з характерним червоним дахом. А ось будівля з таким же дахом на фото. На знімку, поряд з будівлею з червоним дахом, бачимо споруду меншого розміру. Схоже є на фото окупанта. Кількість ліній електропередач та оглядова вежа у верхньому кутку на супутнику збігаються з об'єктами на знімку росіянина. А ось ще одне фото окупанта, ймовірно, звідси ж. На знімку видно доріжку, викладену тротуарними плитами. А ось стежка, що веде до будівлі. Ймовірно, це фото зроблено ось тут. А будівля, яку ми бачимо на зображенні, ось тут. Портретний знімок росіянина, який ми вам уже показували, схоже, зроблено також на цій локації. Тебе склався за цей час якийсь шаблон, типу, таких запитань конкретних, типу, що ти їм пишеш? Ну, типа да. Ну, например, вот чем ты увлекаешься, потом там нравится ли тебе путешествие. Такий спосіб ведення діалогу допоміг Лізі розговорити ще одного російського спецназівця-розвідника, який бомбардує українські міста. Знайомтеся, 19-річний Ніколай Ізмайлов. Чим займаєшся? Я военный. На Украине. Я разведчик. Коля із задоволенням розповідає дівчині про свої щоденні справи. О, ти теж був в дерев'яному домі? Элеватор. А що ти там делал? На задаче был. А сейчас где тогда? Сейчас я на Украине, в Чаплинке. За словами окупанта, зараз він і його підрозділ перебувають у Чаплинці Херсонської області. Ймовірно, росіяни базуються на аеродромі у місті Чаплинка. На супутниковому знімку, датованому 9 серпня, видно військову техніку та зброю російської армії. Там також знаходиться їхня база та видніються намети. На одному з відеоповідомлень, які Коля надіслав дівчині, видно стоянку вертольотів. Ймовірно, це і є той самий аеродром у Чаплинці. Хлопець хизується перед дівчиною тим, що літає на удари та скидає бомби на українські міста – Одесу та Харків. На удар лететь будем. Что такое удар? Что значит? Ракеты скидывать. Ну окей, куда скидывать ракеты? На города и села. А зачем? Хохлов убивать. Хлопець розповідає, що сам родом із Краснодара, але служить у Джанкої, у Криму. Він скидає дівчині геолокацію місця служби. Ми помітили, що це район аеродрому. Саме там дислокується 39-й вертолітний полк, у складі якого, ймовірно, і служить Коля. До речі, саме у авіабазу цього полку у Джанкої місяць тому влучили ЗСУ. Ух, ебать, они там поразлетались. Алло, Нихера себе. а какой автобус, блядь, Это же автобус шевелится. В оккупации я пробыла с самого первого дня около полгода.
выехала где-то середина августа, и, получается, мы думали, что за день проедем, потому что мы ехали на автобусе, а автобус обычно за день пропускают. Но мы доехали до Пчельского блокпоста, мы встали в сторонке, где стоят автобусы, вот, и ожидали время с надеждой, что нас сегодня выпустят. Но все доходило поздно-поздно, и тогда мы поняли, что мы ночуем. И да, мы ночевали в поле перед блокпостом. Но ночью, когда спали, то было слышны выстрелы. А так вот, в принципе, в 5 утра встали, то выпускали ракеты, они свои, до 10 штук. И очень страшно. Когда они делятся, что им там хорошо, отлично, там, то меня это аж прям бесит. Мы, например, уехали из родного дома и не можем сейчас туда поехать, а ты там сидишь и тебе хорошо. Еще мне очень это напрягает, то, что у них идет зарплата за того, что они приехали в чужую страну, все добрали, как бы отбирают у людей. Из-за них у людей все позакрывалось, как бы, и они радуются, что из-за этого они как бы спасают, но и зарабатывают себе деньги. Когда люди сидят без работы, пенсионеры сидят без толком пенсии этой, а они радуются, как нічого не бувало, що у них зарплата капає. Чи казали вони, скільки вони заробляють в місяць? 200 тысяч рублей вроде бы. Но если получил ранение любое, то тогда їм платять 3 мільйони рублей. Можливо, хтось запам'ятався через те, що він там приїхав з якоюсь конкретною ціллю заробити, не знаю, там, на машину, на квартиру, на весілля. Ильгиз, он сказал, что он приехал там, хотел с девушкой сначала там на свадьбу себе собрать, но они расстались, он будет собирать деньги на машину. 24-річний Ільгіз Хафізов, за його словами, приїхав воювати в Україну 24 травня. Тут працює стрілком. Сам він із села Кунашак, що за 85 кілометрів від Челябінська. Служить вже в Озерську, закритому місті, де дислокується 93-я дивізія військ Національної гвардії РФ. Ймовірно, хлопець служить саме у ній. Ну да. Куда деваться? Домой. Не, Почему? на БМВ коплю. Ільгіз у переписці з дівчиною ділиться мріями про БМВ, яку він купить на зароблені в Україні гроші. Він зізнається, що не за цим приїхав спочатку. У планах було заробити грошей на весілля, але щось пішло не так, і з нареченою вони розійшлися. Хлопець розповідає, що зараз він у Херсоні, на території школи, ліцею з гуртожитком поруч. Я в Херсоне. Ну, бомбят, конечно. Вот, пожалуйста. Там рил же небезопасно. Но до нас не долетает. Ільгіз також розповів дівчині, що деякий одяг він привіз із собою. Але і на місці щось можна намутити. Після студентів у гуртожитку залишилося чимало речей. Лицей-то рядом. Общага тоже. А так туди аж за кофе ходиш? На территории лицея же находимся. Или откуда электро? Просто под деревьями. А чё так? В лицее все-таки лучше. Опасно. Ракети прилітають в здання. Ми виявили, що у Херсоні близько 10 ліцеїв. Частина з них – школи-ліцеї з гуртожитком на території. На жаль, хлопець не поділився з Лізою фотографіями з місця дислокації. Тому ми знайшли сторінку Ільгіза у ВКонтакті і вирішили пошукати інформацію там. І знайшли. У збережених фотографіях Ільгіза чимало зображень зі служби. На одному з них виритий окоп, підтоплений водою. Позаду нього паркан із залізобетонних плит, що скріплені між собою характерними залізними дужками. Схожий паркан ми знайшли навколо Херсонського ліцею Херсонської обласної ради. На одному з відео, яке Ільгіз надіслав дівчині, можна помітити шкільні стільці з яскраво-зеленими ніжками. Схожі є у декількох кабінетах ліцею. Це фото ми знайшли на офіційному сайті навчального закладу. Ймовірно, Ільгіз разом із 93-ю дивізією російської Нацгвардії дислокуються та риють окопи саме на території Херсонського ліцею Херсонської обласної ради.
Мне интересно узнать, где они, что они делают. Тут постоянно у них что-то спросить, как бы, с целью, что они все-таки расскажут. Я считаю, что они все преступники, потому что они вторглись на чужую границу с оружием. То есть, если они приехали с оружием, значит, они пришли забирать, убивать и все такое. То есть у меня тоже были планы, как бы, на лето там поехать куда-то вообще, подработать, как бы, а всего этого потом уже не было. В моем городе, то есть, гулять с друзьями, просто как жить, как раньше. Они приехали, все это невыносимо було. Даніїл Лапишев – ще один окупант, місцезнаходження якого вдалося встановити завдяки його бажанню познайомитися з дівчатами під час служби. Він родом із Красноярська, а служить у місті Каменськ-Шахтинський у Ростовській області. Там дислокується 11-та окрема гвардійська інженерна бригада. Причетність цієї бригади до воєнних злочинів в Україні доведено. Її полковник Дмитрій Марков організував руйнування дамби Північно-Кримського каналу. Ймовірно, Даніїл служить саме у ній. 19-річний росіянин у листуванні згадує, що разом з іншими військовими живе у таборі в лісах поруч з Новою Каховкою. Впятером живем в бунгале. Не, на посту я вообще 11, днем один стоим, а ночью вдвоем. Места много, под 5 человек получается место. И плюс еще место есть, где поесть, и место, где вещи повешать. Приличное место. Там не палатка, там типа такая херня. Бунгало, там землянка. Там их несколько штук. Но лично у нас их где-то около 6. И в каждом показывается вот такие. У нас 5. Но следующие там 3 живут. Потом следующие там 4. Там следующие тоже 4. Потом следующие 5. Короче, везде по-разному. То есть несколько палаток, и в каждой палатке несколько человек? Да. Не палатки, это не палатка, это бунгало, это под землей, типа, из дерева сделано, получается. Домики. У нас их около 6, это в нашем ТКР 6, а в другом тоже 6. На фото, яке Даніїл скинув дівчині, частина дерев'яного будинку, сходи та шматок садових меблів. Раніше хлопець кидав селфі, яке ми вам уже показали. Звідси ж і писав наступне. Это на базе отдыха. Мы тут ее охраняем. Некоторые живут тут, а я в лесу. У нас тут выделили 4 человека туда, и остальные в лагерь. Они охраняют ее для командира, чтобы приехал отдохнуть. Ми знайшли базу відпочинку, про яку розповідає Даніїл. Це екосадиба «Золотий фазан» у селі Чернянка на Херсонщині. Ми порівняли вище згадане фото окупанта і фото зі сторінки турбази у Фейсбуці. На знімку росіянина видно двері з прикметним аксесуаром у вигляді годівнички. Такі ж бачимо на світлині екосадиби. Розташування вікна на одній фотографії збігаються з його розташуванням на іншій. На фото окупанта на східцях сидить солдат. Це ті ж сходи, які видно на знімку «Золотого фазану». А ось тут міг би сидіти військовий. Ліза каже, що не з усіма російськими військовими складалося листування. Некоторые писали, как тебе живется, как бы ракета еще не прилетела, или как ты сидишь в подвале. Вот. Или же та Россия сейчас скоро, ваша Украина скоро вообще не будет, ее разберут и все. Если же я там даже писала, я с Херсона, то они писали, все, Херсон уже у Украины никогда не будет, это с Россией навсегда, и все такое. Я такая пишу, что у вас там будет? Вы только взяли от Херсона 3 буквы. Мету свого полювання на російських військових Ліза визначає досить чітко. Просто аби якось про них дізналися та, може, якось покарали їх, або просто
знайти їх координати і просто вдарити по них. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Також ви можете стати нашим спонсором, натиснувши на кнопку під відео. Дякуємо вам за підтримку.